18-річний Дмитро в майбутньому планує очолити фермерське господарство на рідній Костопільщині. Бо вважає бути трактористом престижно. Ну а поки освоює ази агровиробництва. Велика перспектива, зараз багато агрофірм предлагають нашим хлопцям достойну заробітну плату і достойні комфортні умови роботи. Бо це вважається зараз престижно порівняно з тими рамками, що колись давали в Радянському Союзі. Техніка нова, умови комфортабельні, просто, як то кажуть, не робиш, а граєшся. Ринок праці перенасичений юристами, економістами, менеджерами. А ось хорошого молодого тракториста знайти проблема, розповідає голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич. Каже, наразі в області понад 500 фермерських господарств та декілька масштабних агрохолдингів. Що ті потребують саме механізаторів, трактористів, комбайнерів. Саме слово механізатор і в собі уособлює тракториста, комбайнера, механіка і так далі. По суті, це людина, яка працює на полі. Зараз, якщо взяти, то дійсно дефіцит на цій професії, адже середній вік механізаторів, які працюють на полях, це 40-50 років. По суті, молодих спеціалістів дуже мало. Як правило, це або син самого фермера, або племінник, або людина, тобто яку він може біля себе втримати. Робота не з легких, але в сезон заробіток тракториста за день від 1500 гривень, кажуть експерти. Та й техніка вже не така, як колись, а комфортабельна та дороговартісна. Професія ця на сьогоднішній день затребувана, вона популярна. Держава в нас аграрна, от тому фахівці такі потрібні. Відтак, молодь почала робити акцент на аграрну галузь, яка в останні роки активно розвивається. Анастасія Кучеренко, Владислав Кругляк. Новини Рівного.